На Дніпропетровщині відкопали рештки радянського літака, збитого ще в жовтні 1943 року. Серед обгорілого залізяча знайшли і останки двох членів екіпажу – стрілка та пілота. Чи вдалося встановити імена загиблих героїв? Хронологія унікальної експедиції в нашому спеціальному репортажі. Якось до громадської організації «Пошук Дніпро» звернувся 85-річний дідусь. Старенький стверджував, що знає місце, де в роки Другої світової впав радянський штурмовик. Першу поверхневу розвідку провели ще восени 2015-го. Тоді за півгодини робіт вдалося знайти фрагменти парашутної системи та кілька уламків від літака. А вже цієї весни пошуковці організували повномасштабну польову експедицію. Пошуковці розповідають, під час робіт використовували як новітні технології, так і примітивні методи. Один із таких – просіювання ґрунту – приніс перший вагомий результат. Іменно благодаря методиці шурфовки і просіювання ґрунту вокруг ями ми знайшли стрілка. Якби ми б цього не зробили, то просто-напросто відвалом від основної ями ми б його засипали і парень би просто-напросто пропав. Згодом вдалося відкопати фрагменти ще одного черепа. А вже за кілька днів ретельного просіювання пошуковці зібрали майже 80% скелетів обидвох членів екіпажу – стрілка та пілота. Паралельно на поверхні землі з'являлися й металеві фрагменти літака. За уламками деталей його ідентифікували як Іл-2. Іл-2 – наймасовіший радянський штурмовик часів Другої світової війни. Літак був створений в Московському авіаційному КБ під керівництвом Сергія Ілюшина. За міцність та високу боєздатність своє творіння конструктори назвали літаючим танком. Впереді на штурвалі були кнопки. Подача. Бомба, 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 штурмовка, ракеты. А здесь было экстренно, то есть именно или в результате отказа двигателя, или при какой-то катастрофе, нажимает на этот рычаг, полностью все сбрасывается вниз, маневр в воздухе. Більш за все члени експедиції мріяли відшукати таку деталь, де б зберігся номер. За ним можна було встановити бортовий номер літака, а відтак дізнатися прізвища загиблих членів екіпажу. З воєнних архівів відомо, у жовтні 1943 року в небі над Дніпропетровщиною німецькі зенітки знешкодили 33 радянських штурмовика. В квадраті, де пошуковці знайшли рештки збитого Іл-2, зникли 10 авіамашин. Утім, цей факт аж ніяк не спрощував процес визначення прізвищ загиблих членів екіпажу, аж доки до рук пошуковців не потрапили кілька цікавих знахідок. Найцікавіше, що нами були обнаружені звенья від пушки НС. Це експериментальний самоліт, який з'явився літом 43-го року. І от осінню 43-го він поступив в воїнські частини для експериментальних, проведення бойових іспитань. Виявилося, що в цьому квадраті був збитий лише один літак з такою гарматою. Збіг обставин чи містика? Іноді, навіть в нашому ділі, коли ми копаємо останки погибших воїнів, вони як будто б просяться вже. Найдіть нас, верніть нас, або похороніть нас з достоїнством, верніть нам імена. Після ретельного вивчення архівів екіпаж збитого Іл-2 таки ідентифікували. В повітряних боях за Дніпропетровщину восени 43-го року загинули молодший лейтенант, пілот Вєтров та стрілок Комкін. Герої були однолітками і полишили цей світ у віці 21 року. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.